Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбані. Так, і в нас тут вже останні такі, скажімо, поля. Так, і це є. Не забувайте підписуватися на канал і дзвіночка теж ставте, бо як покращиться ситуація зі світлом, будуть стріми як по цій ігрі, так і по інших. А в першу ж чергу, щоб ви не пропустили стрімів по Сталкеру другому, бо на той момент я вже планую купити новеньку відеокарту, тому стріми будуть в хорошій якості. У мене вже тут обладнано два моніторчика стоїть. Один для гри, а інший для слідкування за чатами і все таким. Ну, ви зрозуміли. Так. Це одна нива. А де друга нива? Це 150-м уже я почав. А щось отаке? А чого за... Ну ладно, нехай хоч так. Шкребає. Цей домолочує. Цей непонятно як... культивує. Цим зараз я зроблю ще парочку тюків. І поїдемо зразу за прицепом. Але тюкача теж треба десь подіти. Так, от навіть на відео зараз видно, що ПП сильно присідає. Це все через те, що в мене відеокарта 1060. Типу, скажімо, 6-гігова, як версія TI. Ну, бо я 3-гігова. В общем, таке. А вона вже, відповідно, старенька. Старенька, хоча вона працює, все прекрасно, але... Так, треба викидати ці тюки. Да, ціни зараз на відеокарти ростуть на очах. Долар це до 42 піднявся. І зразу ще заходжу, дивлюсь, і ціни попіднімались. І так, да, можливо, якісь будуть акції саме по тій відеокарті, яку я хочу собі брати, то можливо я її куплю навіть і раніше. Бо зараз ціна така кусюча. Самий такий варіант знайшов, простий, це без доставки. За доставку новою поштою ще треба кучу грошей віддати. А так я знайшов за 17 600. Ну я не поняв, а що це там стоїть? Так, де сетюкач стояв? Він стояв там, де ота штукенція. Так, секунду, я взагалі не пам'ятаю. А, все нормально. Це таке відчуття, що я думав, що я на запис не поставив відео. Так, за прицепом їдемо. Грошей в нас, бачите, вже 800 тисяч, бо я все продавав зразу ж. Хоча я, ну так, виставив, поміняв в ціну. Бо ОВС тут щось, ну, дуже дешевий і його не виходить багато. Він не плодючий, скажімо. Не так, як в реальності.
Ну і так, да, відеокарту я ще купляю, ще ж одна причина, нова 25 ферма. В її вимоги, ну ви бачили, можливо, там відеокарта для комфортної гри потрібна, здається, 2070 Super, щось таке. Бо там вже RTX Pro мені все таке додають. Турбовий МТЗік Ре. Ні, не набирає він своєї швидкості. А тут зараз маємо розігнатися. Я би купив би ось це поле з ОВС-ом, але грошей нема. 2,2 мільйона. Це перша причина, друга. Якби тут не ОВС був, а якась соя, то це капець. Я би зараз би бігав би, банки грабив би, щоб це поле купити. Чесно купити. Ну, чесно по ігрі. Да, не брати там ні кредитів, нічого такого. Бо дивіться, можна зараз набрати кредитів там максимум, покупляти там все і далі якось їх там виплачувати. Але це не то. В Україні в нас зараз кредити ніхто не бере. Ну, переважна кількість тих, кого я знаю, не беруть на техніку. Бо в нас кредити це гібле діло. З цими курсами, з цими банками. Міг би купити відеокарту ще в травні, тоді були адекватні ціни на неї. Нормально. Я не знаю, я думаю, десь у файлах можна поритися і знайти врожайність якоїсь культури і підняти її. Ну бо ОВС, він сам по собі недорогий, але в ігрі він чомусь дорогий. За куб ОВС-у, куб ОВС-у, ОВС він легкий. Це я не знаю, де вони взяли такі показники, ті розробники. Я стільки намолотив, і мені навіть не хватить, щоб купити Ниву. Це жахіття. А я не знаю, що це Т-150? Що це таке? Що я тут поставляв? Що це таке? Там щось незрозуміле. Зараз я, мабуть, сяду за кермо його. Так, а цей щось від'їхав і мене чекає. Я не розумію, чому це 150 пропусків наробив.
Так, по ідеї зараз. Так, все нормально. Нива красава, від'їхала. А цей не хоче, бо тут цей газон. Щось не хоче він завантажуватись в газона. Ой, в газона, в прицепа. Я щось це не сильно розумію. Так, по ідеї, він зараз має сам поїхати знайти, що молотити. Точно, відчіпимо це. Заберемо цю ковщика. Ох, щось велике поїхало в вікні. Ще штуки треба продати. Да, я все не хотів тюкувати, бо це ну, дуже довго час займе. Нічого не бачу. Де тюковщик? Тюковщик. Мене. А, я що завіз? Господи, я забув, вже путаюсь. Їжу шукаю тюкача, його тут немає. Оце за склерозерло. Так, беремо тоді. Беремо тоді. Де воно? Ще один такий прицепчик. Штрел дорівнює. Два. Ого. Дрифт. Це в мене роботяги тут, які закидують на екстремальних швидкостях. Може, три прицепи в оренду візьму, щоб зразу-заразу все завезти. Дійсно, ідея. Вони недорогі. Просадки. Великі просадки по інтернету. Дивіться, оренда. Це небагато. Два тюка продати. Це буде рекорд. Так. Ця нива офігела просто. Я не знаю, чому вона не їде нічого робити. Що я не знаю навіть, де вона закінчувала, а там от.
Щось дуже цікаво виходить з цим молотінням. Я стільки змолотив тут, а врожай така собі. Там одне поле на той один гектар. І там уже щось, уже один зіл виходить. Вирівнюємо, блокуємо. Капець, два прицепа. О. Я на двох прицепах включив, я не знаю, чи воно працює. Ой, трактор не їде. Тяжко їде, тяжко. Да, може по кругу і краще. Десь там в траві тюк валявся. От пам'ятаю я. А чого я не забрав його? Під колесами валяється. О, розбирає там чітко. $920 це за оренду я. За комбайни, походу, продовжилась плата. Оце ужас. Ось для чого в оренду брати не завжди вигідно. Ноу. Я пропустив там тюки. Щось на якусь змійку похоже. Ноу, пропустив. Дивіться, це ж фактично нема вже чого другий раз їхати сюди. Тут буквально пару тюків останеться. Треба їх десь взяти, поскидувати на купу.
Ну то ж так, не буду я їхати за п'ятьма тюками. П'ять тюків. П'ять. Що це таке за мовотіння? Що це таке? Що вони офігели? А, блін, це 150-й гімнюк. Вставай, не надо нам ти. Він зачепив походу. Зачепив прицепа. Комбайн вперся в прицепа і забуксував. А що це за пропуски пооставалися навіть? Так, зараз ще газоном би не засісти, тут болото. Вода стоїть, газу. Попробуй тільки їхати. Гамно, от гамно тупе. Ти стой, ну що це таке? Ну, придурочна ти нива. Придуркувата. Що таке наробило? Більше те, що в косплеї з кожного разу заходиш в гру, а настройки не зберігаються. Ні, збереглись. Значить, а, я поняв, в чому суть. Виходить до комбайнів, до кожного окремо налаштувати. Ось ці комбайни взяті в оренду. Що я в їх поміняю? Зараз взяв в оренду, здав, потім нового взяв. Все знову позлітало. Там щось пооставалося. Ну я не знаю, що це таке. Курсплей, ти що? Домолочуємо. Ниву. А, я не знаю, як здати, зараз не ту здам. Це забавно. Дивіться, 12 і 6 куба вийшло. Ну добре, 12,5. З усього поля. Опець. Щось він тяжко їде. Це не ОВС у бункері. Да, забавно. Може я молочу. Бог зна що. Перепутав самі значки.
Військове кубло. Тюки кіпішують. Які гроші. Треба їхати на поле. До тієї ниви, що молотить. Може я зможу купити це поле? Ох, тут по весу буде. І 2 мільйона. А Пастернак ще, що в мене є там. Ні, подождемо, нам овес не треба. Так, це я вже буду закінчувати молотити. Так, тут в районі 100 тисяч має бути за оці прицепчики. Я не бачу. Раз, два, три. Треба підтягнути. Я дядько крепкий. Оп, оп, два, а, Я просто дишель повернув. О. Так. Треба зробити фотографію. Обов'язково. Хто таке бачив? Ватру МТЗ. І куча. Куча тюків. Поїхали. Повний привод, блокіровка. Нав'язка, навряд тут піднімається. Щось йому тяжко. Але це так здається насправді. Дивіться, зараз раз, два, два, два. І розігнався. Ну, 45 не набирає. Ні, може набере. Тихо, бо тут змій кисею. Так, Шкодуновка, поїхав. Ні-ні. Ну придурочний ти. Драйв бісовий. Ну куди ти вивертаєш? Отут дорога йде. Поїхав по їй.
Так, там же твій прицеп повний. Поїдемо на Т-150, мабуть. Його відвеземо. Давай, поки заведеться. Тяжко щось їде. А, я думаю, щось тут не то. Бо я їхав на цих, на злегка понижених передачах. Ну, тут тюк валяється. Бомбезне поле, звісно, було. Нам би грошей з його вийшло. Але буде, може, в наступний раз щось там цікаве теж засіяне. Дивіться, МТЗ тільки на до отсюди доїхав. Ай-яй, довго. Він помаленьку їде. І я 57 поле. Це моїх 6 гектар. Тут 24. Десь тут базу построїти. Гляньте, скільки тут. Я в шокові, я в шокові. А походу МТЗ то їде не на... А, там може пробка. Я не знаю, чи він так їде помалу. Так, втікайте всі, їде Т-150, він не зупиняється на поворотах. Я ж казав, не зупиняється. А чому так помалу їде? Викші передачі ти не знаєш? Газани! Є там щось швидше їхати? 45 стоїть максималка. Ну, хай їде хоч так. Так, прицеп на базу. Давай на базу. І щось уже непонятно, що тут молотить.
якийсь звук. Ужасший. Да, батько комбайном їде. Ой-ой-ой, а щось тільки овесу напутано на мотовилах. Ще й наші змолочені, нічого собі. Зараз буду чіпати реальний овес. А тут ще нічого нема навіть. Там машина в дворі стоїть. Ой-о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 й. Так, знову ці баги. Виїхати, висипати. А я ж гірчицю хотів засіяти. Так, у нас є зараз додаткові гроші. А коли гірчиця сіється? Зараз от і сіється. А пастернак збирається. Ай-яй-яй. Ой! Я не хотів. Я не побачив. Що це розставив? Що це таке? От таке. Хто його поставляв? Бандити. Гірчиця. Зашіпало наш хорошими зашіпало. Ти встигнеш завестися, поки той їй приїде. Нава. Так, я говорю, я збережу, бо хто його знає з цими світлами. Разів 4 було таке, що тю-тю. Гуджура гуджає. Не поняв, що там таке? Ж навіть на собаку не наїхав.
Що це таке тут? Гіршить. Ні, вона мені не треба. Мені оті поля треба, ці я не буду купляти, бо поле буде формою якогось апендициту. А от ось ці, що право, направо від мене. Тож якісь пастернаки посіяні. Пастернаки, пастернаки. Я вже думав, що він на розворот поїхав. І так щось оце, я не знаю, що це таке він наробив тут. Що це таке? Так ось, так. Це на що? Тут все нормально. Тут що в нас? Нуждається в обсплашки. Тоже пастернак рост. Дає дріць цими пастернаками. Тут що? Хлопок, який вже хтось визбирав. І знов пастернак. Ай-яй-яй, оці поля. Їх чомусь... Так, МТЗ вже десь там. А, я на ті поля дивлюсь. А 84-те там пшениця, да? Здається, пшениця. Капець, мене ж комбайна нема. Ну та нехай, нехай вже. Я хотів гірчицю посіяти. Але, видимо, не судьба. Не судьба. Горчиця. Ні, ще в нас є два цих. Ждіть. О, нормально, нормально, чітко. Пастернак збирається. Гірчицю можна сіяти. Круто. Круто. Тюки. Да, подівати тюки. А їх все-таки багато. Заважайся. Надіюсь, воно не загрузне. Ні, це не потрібно. Це не потрібна машина. Я знаю, що я зараз продам. Я вже давно її мав продати. Де вона? Автомобіль. 27 тисяч. Не потрібно. Він загрузнув. Просто так. Можна якось по два тюка носити. Може якось там цей на той покласти. Акуратно. О. Пітермагія. О, вона. А, я ж можу таку штуку робити, я забувся. Оп. Угу. Пішло воно все взад. Їздить потім тракторі буде воно. Мішати все. Тоже дурне, треба було поверх тих тюков кинути зверху, там ж ремнем можна було стягнути. То будуть валятися. Чи будіть, може в мене мабуть мод є? Ага, є мод. Копицю зробити. Мені цікаво, чи потім та копиця переориться. Дивіться. Оп. Не поняв. А щось?
Так, без кінця. А, солома, 1 кілограм пиш. Тюк розібрався, но тюк остався. Так, там здесь комбайн. А, я тюка пропустив. Комбайн дворі пшеницю висипає. Коли таке щастя, то буває. Все прекрасно, все чудесно. Зараз чуть-чуть від'їду біля сусіда. А, ні, своїх хат ось тут поставлю. Курей. Курей корманути треба. Скільки там його треба? Поки хватить. Решип і що? Ну це як предполагалось. Цей ж хребає. Тепер глянемо, що там ціни на солому. Солома. Чи виростуть вони? Августа. Так, потім цуть-цуть-цуть виростуть. Так, якби. Це значить, що можна піти поспати. Хоча я ті прицепи взяв в оренду. Всі 3 штуки. Нічого. Люлі-булі. Свиня хукнує. Так, кури. Йдемо далі спати. Комбайн Пастернаку з 2000. Факен. Ого. Не того собі. Потужність 220. Скидка 60%. Ну це зараз не досить доречно купувати таке. Трактора нема по потужності. Підходящого. Так, цей походу ще буде довго їхати. Дивіться, вже на... вже включив вікшу передачу. Ну хоч уже передачі навчився включати. Не щоб так зразу. Тут би ще місяць так їхав би. Де там наші місяці? Пастернак в наступному. На рахунок Пастернаку. Блін, до поля далеко бігти. Амагат, амагат. Тут у нас бур'яни. Ехом, пшеничка росте. Пшеничка. Пшеничка. Що там ціни? Бо ж я ціни трішки підкоригував. 15, 10. Як так 10? 11, 8. 11.
Дивіться, я не пойму, а пастернак, що він під землею росте, чи як? Я не бачу тут нічого. Пастернак. Я щось не знаю? Я щось не розумію? Туди треба відправити щось. О, дивіться, які є. Зовсім інше діло. У мене техніки немає. Я бідний та нещасний. Був би якусь жигу. Джигальот М2000 льот. Який йде на зльот. Ого. Халява. І отут халява. Не треба другу сівалку купляти, вона сама прийшла. Я знав. Я знав. Трактор халявний повністю. Да, він зараз чуть обліший. Не буду я ставити цього мотора. Хоча дивіться, ціна-то надбавка невелика. 100 тисяч і в ітозі виходять копійки.82 100. Тут ще пише, що швидкість підвищена. Звісно, купуємо це ж. Слушайте, я не понял, какая максимальная потужность тут? Чего-то выгонил. Сто. Ну чё, кое-что би... Ай, нет, дорога вышла. Да, это дорога, это дорога. А все, думаю, непогано, нормально. Чи може чуть важче взяти? Хоп. Як маса міняється? 3. Поки що нам це взагалі не треба. Буде перевертатися. Руд. Це взагалі якийсь. 60 тисяч за кабину. Ну що? 9 тисяч за якийсь там салон. О, противовеси тут є. Кріплення, колір. Купити, звісно. Може, їде швидко, походу. Це той же Шемтезюк. І тут передка немає. Цей вийшов нам халявний. Да, він більше всього буде розсипатися по ходу, на ходу. Так, і там сівалочка є, 4 метра. Та, яка здається... А, це сажалка. Кроме даної машини подачу без предотвратительної обробки ґрунта. В чому її фішка? Те, що не треба нічим обробляти. І колір занадто якийсь ядрений. О, так уже кра... А, 15 тисяч за колір. Ви що? Перші кольори безплатні. О, зелене. Да, куди краще. Чітко, круто і халявно. Звісно, купимо. Тепер ми бідні.
Бідні, бідні і облізші. І де я зняв? Блін. Продалось. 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 Ми знову майже багаті. Думаю, варто знову зберегтись, так як ми зробили успішні покупки. Теж не треба буде все культивувати. Звісно, там ця сажалка не під всі культури, але все рівно. Цей сон, цей сон, цей пай, мені досі сниться, цей врожай, і била бур'яниця. Оу май, оулі щіт, ви що, і здиваєтесь, як не пішло вже, то ви гляньте, жовий. Та я його купляю. Я його купляю. Я його, звісно ж, купляю. Але продаю. Я продаю Т-70-го. Т-70. Ти був хорошим робітником, але тут таке почало нам сипатися. Техніка просто. Просто шик. Як його не купити, ви що? Майже безплатно. Що такий колір? Ух. За що? Доплата. Забавно. І отак цікавий. Ой, ось так. Ну що, стара вихлопна. Коштує більше, ніж нова. Та ви що ще? Противогрузики. Треба взяти 800 кг. Плюс. Ну, ми тепер знову бідні, але... Тут, звісно, якось... Ух, тут передач. Там 20 пише. Бо він не їде 20. У нас уже техніки з запасом. Що сказати, трактор просто пушечний. Так, треба заїхати на поле. І з прицепчиком зразу. А, я ж курей то не годував. Але він робить голосно. Капець, він робить голосно.
Мої вуха. Щось мене чуть би не занесло. Тут нема 42. Не їде він 42, нас обманули. Я вже поняв, що він дешевий. Він гуде капець. Де Пастернак? Пшеницю ніхто не молотив. Пастернак, ти де? Пастернак росте. Може він 5 років росте? Може я щось не знаю. Давайте не глянемо сюди. Астерна. Горщиця. У нас час підходить до кінця. Горщицю не вийде посіяти. Все, трактори нам не треба. Який би то трактор не був, нам трактори не треба. Зараз нива продається за 100 тисяч. Трошки розвалена, але на ходу. Ні. Ниви тут нема. Коли ти виростеш? Хто мені скаже, коли виросте? Це чудо. Дивимось в кольорах. Растет. І там щось росте. Що, гоните? Овес росте? Він же має бути готовий. Добре. Нам доведеться пропустити пастерна... Ой. Чую. Гірчицю. Що дуже цікаво. Дуже цікаво. Це, мабуть, мега-довге відео. Нічого. Зараз побачимо. Все так само. Ви що, гоните? Воно виросте коли-небудь? Чи без кінця? Мазик прикольний. Як то кажуть, прикольний, но не убойний. У нас є ЗІЛ. ЗІЛа я за дорого не продам. І мови нема. Давайте ще раз попробуємо. Остання попитка. Нічого нема. І, мабуть, це так довго це рости буде. Я поки що не бачив, як він виглядає, як вирос. Пастернак росте. Ми дарма втратили можливість. Я не пам'ятаю, коли я сохранився. Як купив те 150-го? Походу, не доля. Доля наша така. Не ми такі. Всі поля з пастернаком безкінечно тут ростуть. Ось такі приколи.
Тому ось ці поля, мабуть, можна купувати. І все в нуль. Грати, дискувати. Це такому, але це вже в наступних відео. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення.